Вітаю вас зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події середи, 4 листопада. Жертви тихого полювання. Ласкавий убійця, да? Льох, заснув і не проснувся. Лише за жовтень до лікарні швидкої медичної допомоги звернулося 10 пацієнтів з отруєнням грибами. Один з них помер, поласувавши блідою поганкою. Є 8 скликання. Вважаю, що дуже швидко встановили підсумки. Миколаївська ТВК оголосила результати виборів до міської ради. 5-відсотковий поріг подолали 6 партій. Депутатський корпус оновили на 2/3. Та новий великий проект. Люди говорять про те, що щось невозможно до того, як хтось це зробив. Катарська компанія Q-Terminals планує будівництво тунелю під залізничним переїздом в Корабельному районі. Загалом в інфраструктуру міста вкладуть 80 мільйонів гривень. Стрімкий стрибок. Більше 9,5 тисяч нових хворих на COVID-19 виявили за минулу добу по Україні. А на Миколаївщині зафіксовано найбільшу кількість летальних випадків. В лікарнях померло 10 пацієнтів. Є у статистиці обнадійливі цифри. Вперше за декілька тижнів кількість пацієнтів, які одужали, перевищила кількість нововиявлених уражених. Подолали хворобу 98 людей, а заразилися ковідом 86. З них 62 – жителя Миколаєва. Тим часом в уряді заговорили про посилення карантинних обмежень, зокрема, про так званий карантин вихідного дня, коли у суботу та неділю заборонено працювати розважальним закладам, кав'ярням та ресторанам. Можливо, і введення комендантської години. Не виключено, що нові обмеження запровадять вже з понеділка 9 листопада. Однак їх суворість залежить від сумління кожного, вкотре нагадав міський голова. Важливо, щоб ви ходили в масках в общественному транспорті, в магазинах і в містах, де скаплюються люди. Пожалуйста, одягайте маски і берегіть друг друга. Тому що якщо цього не буде, то нас опять закроють всі мероприятия, всі там магазини, всі ринки і так далі. Пожалуйста, поймите, що действительно це важливо сьогодні заробляти гроші і прокормити свою сім'ю, тому що якщо ми не умремо від коронавірусу, можемо умереть від голоду. Перші жертви тихого полювання. Декілька років Миколаївщина уникала летальних випадків у грибний сезон. Цьогоріч, на жаль, вживання у їжу блідої поганки коштувало життя мешканцю Первомайську. Поступила сім'я із Первомайська, муж і жена, які 27-го числа збирали гриби. И по характеристике была очень похожа на бледную поганку. Собирали грибы не впервые, люди знали, куда они идут, зачем они идут. Ну, какой-то такой вот случай, как говорится, жизненный. 27-го собирали, 27-го же кушали. Слабость, недомогание, тошнота, рвота. Они попали в Первомайскую ЦРБ, где находились в течение как бы суток, потом переведены были в специализированное отделение. К сожалению, мужчина с летальным исходом развилась печеночно-почечная недостаточность. С початку року через токсикологічне відділення лікарні швидкої медичної допомоги з отруєнням грибами пройшло 11 пацієнтів. 10 з них в жовтні місяці. Клінічна картина лікарів занепокоїла. Симптоми незвичні. Та попри те, що отруєння не призводить до тяжких уражень печінки та нирок, все ж наслідки можуть бути непередбачувані. Це гіромітровий синдром. Это яд гироматрин, который находится в старчках, козлятах, который дает поражение нервной системы в виде слабости, сонливости, снижения артериального давления, учащения, брадикардия и вплоть до комы. Вот. То есть как бы тяжесть состояния наступает в течение нескольких часов. Ласковый убийца, да, лег, заснул и не проснулся. То есть если человек сам кушал и никого рядом нет, то можно как бы по большому счету даже не знать, что произошло. На собі відчули дію гіромітрину одразу декілька непов'язаних між собою компаній, що збирали гриби у лісах Вітовського району. Порушивши головне правило грибника – не брати ті гриби, які не знаєш, та технологію їхнього приготування, люди опинилися на лікарняних ліжках. Збирали гриби в Воскресенське, в лісу. Ну, через інтернет смотрели, как бы, то есть проглядывали, то есть, разные рецепты там, как бы, с грибами. Ну, нашли якобы те грибы, которые, по-видимому, съедобные. Ну, они оказались несъедобными. Мы решили приготовить, да, и съесть. Так, как готовили? В кляре. Жарили, да, как отбивные.
Ну, там посоветовали в интернете такой рецепт. Не проваривали до этого? Не проваривали. Так. По симптоматике что первое почувствовали, через сколько времени? Сразу после еды, через минут 15, потянуло на сон. И все, я уснула и не проснулась. На щастя для нинішніх пацієнтів токсикології, дія гіромітрину минає безслідно. Головне – вчасно виявити отруєння та звернутися до лікарів. Останні також рекомендують не втрачати дорогоцінний час та першу домедичну допомогу надавати собі самостійно вдома. Перше дійство, яке необхідно призвести, це промити жлудок, випити велике кількість води і ресторанним методом промити жлудок. Выпить сорбенты. На первый случай это может быть уголь активированный, энтеросгель, сорбекс и так далее. Вот. Если до больницы далеко, если надо ехать из района, можно сделать очистительную клизму. Будет тоже очень хорошо. Плюс как бы слабительные препараты для того, чтобы максимально быстро вывести из кишечника токсины и яды. Ганна та Марк з того, що сталося, винесли свій урок. І в подальшому в лісових прогулянках віддаватимуть перевагу диханню чистим повітрям, а не тихому полюванню. В ліс підемо. Гриби собирати будете? Ні. Взагалі не буду собирати гриби. Лучше купити магазини, як би, ну, зато уверенно. Анастасія Прокоф'єва, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». В середмісті Миколаєва 4 жовтня зіштовхнулися два легковика та вантажівка. В аварії постраждала дівчинка, яка знаходилася в одній із автівок. Део Нісан та Манни поділили дорогу на перехресті вулиць Адміральської та Фалеївської. Водій Нісана не зупинився на знак «Стоп» та почав повертати в бік Аркасівського скверу. Маневр не вдався, він зіштовхнувся з ланосом та відлетів на вантажівку. ДТП травмувалася 5-річна пасажирка Нісану. Дитину забрала швидка, повідомляє інтернет-видання «Новості Н». Хліб з родзинкою. Охоронці Миколаївського СІЗО попередили спробу доставки наркотиків до тюремної камери у хлібному буханці. На цікаву знахідку натрапили під час огляду продуктової посилки. В нарізному батоні між хлібцями розмістили 16 поліетиленових згортків вагою 10 грамів кожний. Їх вилучили та направили на експертизу. За даним фактом, була викликана слідчо-оперативна група Центрального відділу поліції. Відомості зареєстровані до журналу єдиного обліку. Шість партій та оновлення на дві третини стали відомі прізвища новообраних депутатів Миколаївської міської ради. Саме вони найближчі роки будуть працювати у складі 8-го депутатського скликання. У вівторок, 3 листопада, Миколаївська міська ТВК оголосила результати виборів. Згідно із законом, підсумковий протокол зачитував голова комісії Євген Бобков. За цією процедурою слідкували журналісти, спостерігачі та представники політичних партій. Дуже складно було працювати. До нас з'їжджали 206 виборчих дільниць, які привозили нам протоколи дільничних виборчих комісій з виборів депутатів обласної та районної ради. Був величезний натовп людей, проте ми впорались і вважаю, що дуже швидко встановили підсумки. Отже, участь у місцевих виборах взяли понад 99 тисяч миколаївців. 5-відсотковий поріг подолали 6 партій. Опозиційна платформа «За життя» у міськраді отримали 17 мандатів, пропозиція – 14, «Слуга народу» – 9 та «Європейська солідарність» і партія «Шарія» – по 5, «Наш край» – 4 мандати. До слова, депкорпус оновився на 87% порівняно із попереднім. Далі поїде комісія, яку ми делегуємо до обласної виборчої комісії, до районної виборчої комісії, відвозити наші протоколи і все, повернемося назад. І будемо готуватися до оголошення з виборів мера. Тим часом обласна ТВК не прийняла документацію міської виборчої комісії. Причина – низка грубих помилок в підсумкових протоколах. То їх відправили на доопрацювання. Комісія повинна усунути всі недоліки до 11.00 5 листопада і знову передати всі документи до обласної ТВК. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Оголосили в виборчкомі дату проведення другого туру виборів Миколаївського міського голови. Вони пройдуть у неділю 22 листопада. У битві за місто з'їдуться Олександр Сінкевич та Владислав Чайка. А от усі інші міста нашої області вже знають імена своїх новообраних очільників.
Баштанську міську громаду очолить представник «Слуги народу» Олександр Береговий. Він посунув з крісла голови ОТГ багаторічного керівника Баштанки Івана Рубського. Поступився місцем представнику Зе-команди і досвідчений мер Вознесенська. Віталія Лукова на посаді замінить Євгеній Величко. Кандидат від «Слуги народу» здобув перемогою на виборах міського очільника Южноукраїнську. Валерія Нуфрієнка керуватиме громадою замість Віктора Параконного. Ще одне досягнення у скарбничці «Слуг народу» – посада голови Новобузької міської громади. Максим Лагодієнко пішов на вибори від провладної партії, тож продовжить керувати новобужанами. Так само вчинив і міський голова Очакова. Сергій Бичков теж переобрався на мера під прапорами «Слуги народу». Вибороти перемогу у команди президента вдалося кандидатам від інших політсил у трьох містах. Жителі Первомайську зробили свій вибір на користь представника опозиційного блоку Олега Демченко. Нова Одеса підтримала кандидата від партії «Пропозиція» Олександра Полякова. І єдиною жінкою, яка посяде мерське крісло на Миколаївщині, стала представниця нашого краю Інна Бойко. За неї проголосувала Снігурівка. Тим часом Олександр Зінкевич категорично розкритикував свого опонента в боротьбі за мерське крісло Владислава Чайку та закликав конкурента не займатися популізмом. Он уже сейчас будет рассказывать про то, что он понизит тарифы и повысит пенсии. Это все вопросы, которые касаются, не касаются работы городского совета и городского головы, которые вообще, ну, как бы это вообще натуральный популизм. А он вместо того, чтобы рассказывать, как он поддерживает рыночников, лучше бы на рынке, там, где они там, он, Алексей Пелепас, там, Бергман, лучше бы людей во время карантина снизил им эту оплату за аренду. Чего он не сделал во время весеннего карантина. Поэтому такая вот ситуация. Надо людей поддерживать не словами и популистскими заявлениями, а реальными действиями. Не рассказывать, как надо преображать Николаев, а взять и преобразить сквер за юностью, сквер молодежный, который сегодня находится в аренде у Чайки Пелепаса. Тим часом у територіальному управлінні Державного бюро розслідувань спростували наявність проваджень проти Олександра Зінкевича. Мерові буцімто закидалися порушення під час призначення Володимира Євтушенка керівником Миколаїв-Електротрансу. Тепер з'ясувалося, що в ДБР немає претензій до міського голови. Далі пряма мова. На даний час підслідність там змінена, але я ще розберусь з цим питанням. Це не, ну, розумієте, мер не є суб'єктом підслідним органом Державного бюро розслідувань, тому це не є наша підслідність. Завдяки співпраці з катарською компанією Q-Terminal, що взяла в концесію порт Ольвія, в Корабельному районі з'явиться підземний тунель під залізничним переїздом. Перспективи реалізації інфраструктурного проєкту міський голова днями обговорив з керівництвом компанії. Зараз робота йде, і після виборів ми будемо робити конкретний календарний план по объездной дороге в Корабельный район, которая будет идти от села Шевченково в порт Ольвия и все порты Корабельного района, а также по этому конкретному вопросу по туннелю. Нагадаємо, в концесію порт Ольвія перейшов завдяки конкурсу, в якому перемогла компанія Q-Terminals. Остання планує залучити мільярдні інвестиції. 80 мільйонів з них буде вкладено в міську інфраструктуру. Олександр Зінкевич переконаний, заплановане реально втілити у життя. Люди говорять про те, що щось невозможно до того, як хтось це зробив. Тому наша задача – зробити цей тунель, как мы сделали воду в Варваровке, как мы сделали троллейбус на Намыве, и сейчас будем строить троллейбусную линию в Корабельный район. И я думаю, что в ближайшее время мы ее начнем. До конца года должны быть поставлены столбы и освещение до 295-й стрелковой дивизии. Миколаївці не змерзнуть. У середу, 4 листопада, члени виконавчого комітету Миколаївської міської ради в телефонному режимі проголосували за старт опалювального сезону. Вже ближчими днями, орієнтуючись на отримані заявки, теплопостачальники запускатимуть котельню, що обслуговує житловий фонд міста. Традиційно це займає від 3 до 5 днів. Нагадаємо, у понеділок вже почали подавати тепло на об'єкти соціально-культурної сфери. Десятки котелень наразі в роботі, аби, до прикладу, дошкільнята чи пацієнти лікарень не переохолоджувалися та не ризикували власним здоров'ям. Первомайські комунальники взялися за осіннє прибирання міських вулиць. Вивозять сміття, опали листя та намагаються переконати містян відмовитись від згубної звички розводити листопадові багаття, а натомість вивозити листя на полігон.
Осінь – напружена пора для комунальних служб. Прибирають вулиці, вичищають мотлох та пересаджують рослини. У місті нині працюють 7 одиниць техніки та 2 десятки комунальників. Але Вікторія Шевченко, заступниця начальника управління житлово-комунального господарства, каже, що робочих рук не вистачає. І фінансування недостатнє для повноцінного осіннього прибирання. Ну, відповідно до укладених договорів, у нас працює 3 підприємства, які прибирають головні вулиці міста. Це ФОП «Горбенко Ігор Іванович», це ТОВ «Талонсервіс» і ФОП «Пєстов Петро Євгенович». Також задіюється у нас комунальне підприємство «Комунсервіс». Ми просимо, щоб допомагали нам з листям, тому як накопичується біля контейнерних майданчиків дуже багато негабаритного сміття. На приватних домоволодіннях мешканці самі самовивозом роблять роботи з очищення своїх прибудинкових територій. Саме з опалим листям проблем найбільше. Первомайці не завжди дослухаються до вимог комунальників та замість утилізувати його належним чином розводять осінні багаття, що робити категорично не можна. Хочу звернутися до мешканців міста. Будь ласка, не створюйте пожежу небезпечної ситуації, не паліть листя, нам цим дихати. Треба дбати про здоров'я в умовах карантину, звісно, також. І звозьте, будь ласка, на полігон, безкоштовно будемо приймати. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Поповнення автопарку. Надзвичайники Миколаївської області отримали 3 новенькі аварійно-рятувальних машини. Транспорт дасть можливість надавати оперативну допомогу людям, які потрапили в ДТП. Машини оснащені всім необхідним для порятунку людських життів. Це акумуляторно-електричне та гідравлічне аварійно-рятувальне обладнання, первинні засоби пожежогасіння, системи стабілізації пошкодженого транспорту, засоби навігації та оповіщення, освітлювальні установки, сигнальні ліхтарі, допоміжне обладнання, медичні укладки. Також ними можна доправляти до місця надзвичайних ситуацій надувний рятувальний човен. Ключі від автомобілів були вручені керівникам підрозділів міста Южноукраїнська, Миколаївського та Баштанського районів. І наостанок, в регіональний ландшафтний парк Телігульський випустили червонокнижного орлана білохвоста. Птаха вилучили в гори підприємців, які пропонували сфотографуватися з ним за гроші. Орлана спочатку відвезли до одеського зоопарку, зараз же він насолоджується свободою. Орлана одразу помістили в реабілітаційний центр одеського зоопарку. Там його виходили та підлікували. На волю птаха випустили присутності науковців ландшафтного парку та співробітників зоопарку. За їхніми словами, на території Телігульського лиману орлан знайде собі їжу та укриття. Харчуються ці птахи водно-болотною дичиною та рибою. І це були всі події середи, 4 листопада. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на сайті або сторінці телеканалу у Facebook. Будьте завжди у курсі актуальних подій. На все добре, ще побачимось.